Біля Орджонікідзевського районного суду Запоріжжя. У неділю о 12-й годині дня зібралися представники громадськості та обласного осередку однієї з політичних партій. У руках тримали плакати. За словами учасників мітингу, вони підтримують обвинувачену Олександру Бондарєву за її патріотичну позицію. Ця стаття 296 передбачає позбавлення волі на 5 років. А тепер увага за що? За те, що вони нібито пошкодили намети опозиційної платформи «За життя», яка зараз займається незаконною агітацією під час ще до початку виборчого процесу згідно Виборчого кодексу України. За словами Максима Зайченка, підсудна не належить до жодної з громадських організацій чи політичних сил. Учасники акції вимагають перекваліфікації справи з кримінальної на адміністративну. Адже представники політичної сили, намети якої пошкодили, зазнали лише матеріальної шкоди. Ми тут не бачимо жодного складу кримінального правопорушення, не бачимо жодного злочину. Чому? Тому що активісти, їхні дії були направлені на те, щоб зупинити незаконну агітацію, яка наразі дійсно має місце. Нам абсолютно не зрозуміла позиція поліції, яка замість того, щоб зупиняти, припиняти незаконну агітацію сумнівних, на нашу думку, політичних партій, займається тим, що фактично працює приватними охоронцями в агітаторів цієї політичної партії. Судове засідання розпочалося о 14:30 годину дня. Обирали запобіжний захід обвинуваченій. Були присутні її адвокати, прокурор, а також слідча Нацполіції в області. Клопотання підтримую у повному обсязі. Прошу задовольнити його у повному обсязі. Застосувати підозрюваній Бондарєвій Олександрі Володимирівні запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на 60 діб. За словами Марини Синенко, прокуратура наполягає на обранні такого запобіжного заходу, адже зафіксувала наявність ризиків, передбачених статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, можливість обвинуваченої переховуватися від органів досудового розслідування, незаконно впливати на свідків, перешкоджати кримінальному провадженню або вчинити інше кримінальне провадження. Ми заперечуємо у повному обсязі в задоволенні клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, виходячи з його необґрунтованості, незаконності, оскільки ніхто не може бути заарештований або затриманий, аніж за рішенням суду, яке приймається виключно у порядку, передбаченому чинним законодавством. Шановний суд, ми просимо долучити оригінали речових доказів, а саме газету політичної партії «Опозиційна платформа за життя» за вересень 2020 року, де міститься заклик. Це є агітаційна продукція, тому що вона містить заклики до голосувань. Суддя відмовив у задоволенні прокурорського клопотання про домашній арешт. На 2 місяці Олександрі Бондарєвій обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання до 30 грудня цього року. Прибувати за викликом слідчих, прокурора чи суду, повідомляти слідчого, прокурора чи суд про зміну місця проживання, утримуватися від спілкування з потерпілими, свідками в даному кримінальному провадженні, крім випадків здійснення будь-яких процесуальних дій чи під час розгляду справи в суді. Аналогічний запобіжний захід того ж дня обрав Хортицький районний суд Запоріжжя 2 чоловікам, яких підозрюють у пошкодженні агітаційних наметів. Нагадую, невідомі пошкодили 4 намети однієї з політичних сил, зокрема в районі зупинки громадського транспорту вулиця Гагаріна, ще 1 у Вознесенівському районі на вулиці Яценка та 2 у Комунарському. Затримали підозрюваних патрульні поліцейські на вулиці Ентузіастів. Ними виявились місцеві жителі 1999-го та 2001 років народження. За вказаним фактом було відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство, котра передбачає обмеження волі на термін до 5 років або позбавлення волі на термін до 4 років. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.